6.07, перебуваючи за адресою місто Лусоворності, 30. От, паркуючи свій автомобіль з необережності, зацепив автомобіль марки Hyundai, от, який належав жінці податківця. От. На той час ми про це не знали. Вирішили домовитися. От, ця жінка мотивує тим, що із-за незначної царапини їй потрібно купити цей автомобіль. От. Після чого викликала свого чоловіка, оскільки ми з нею не могли домовитися. Приїхав чоловік. Також мотивував тим, що цю машину неможливо продати, оскільки незначна царапина вже впливає дуже на, будемо говорити, на ціну машини. Страхова компанія оцінила, як би сказати, збитки, які я наніс цій машині, от, у 1500-2000 гривень. Я з'їхав не на значну відстань, трошечки вперед змістив. Хотів відтворити, як би сказати, місце установки, із-за чого виник конфлікт. Приїхав її чоловік, от, і накинувся на мене. Зробив дуже, як би сказати, сильний удар, потім накинувся битися. В цей час моя сестра фіксувала відео на планшет. Із-за чого пострадала? Тому що біля її знаходилася дружина податківця, яка нанесла тілесні ушкодження сестрі. Що ти робиш? Планшети поламаєш. Що ти? Вона просто поцарапана. Купи в мене поцарапану. Куплю, надо буде, куплю. Не кричи, Наташ, я сам розберуся. Приїде міліція, тоді уїдеш, блядь, друг. Ти не хорошо ще мені, а чому? Ну я щас, да, побила екран, бо диви, помню. Ніхто його не бив. Побила вона екран, ще й вдарила, во, в мене синяк є. Свідки є, свідки. Йоля, вона мені екрана кашка побила на планшеті. Він не втікав. Він її. Я флешка. Звідти, флешку вийми. Так, короче. Як ти? Що, мама? Що? Оце подарла. Це тобою треба знімати. Не лишнього руха. Так, знімаю оце. Лишнього руха. Знімай зразу це. Я зняла воно. Чохол погнутий повністю, екран побитий повністю. То там воно, може, не видно буде, давай знімай. І от в цей момент, коли він здавав назад, пан Цибулін підійшов, ну якби почав бігти і от рукою так в задні двері буса вдарив. Ось і тоді почав обіг і силою відкрив двері і витягував Володю. В цей момент, коли я побачила, що він вже біжить до машини, почала доставати планшета, щоб зафіксувати це все на відео. І коли достала і нажала, його дружина, коли він почав наносити вже удари, його дружина напала на мене і побила планшет, витискала його, от, поцарапила мені повністю руки, вдарила по голові, ось, і розбила екран планшета, після чого взяла, вибила його, і він впав. Ваш діагноз, що вам зробилося? Закрита черепно-мозгова, струс мозгу і сад на обох рук. Один раз на допит визивав Рудик, ось, і якби його цікавило тільки те, чи бив Цибулін Володю, чи не бив. Більше його нічого не цікавило. Ось, на даний час по моїй справі проходить слідство. Мене тільки один раз викликали для допиту. Про хід слідства я нічого не знав. От. Потім прийшло листом те, що прокуратура закриває кримінальну справу по нанесенню тілесних. Оскільки в їх недостатньо доказів, неодноразово звертались у міський суд також. От, міський суд підтримав дії прокурора. Про суд поліційний розкажіть. Це перша інстанція, яка підтримала нашу сторону, також задовольнила, тому що згідно того, що написав висновок лікаря, от, що є все-таки тілесні побої, що все-таки місце події зафіксовано. От. А також є чітке відео, де видно, як майор податкової міліції у громадському місці виражає свою словесну нецензурну лайку. Наталія Цибуліна написала на мене заяву, згідно того, що в той день був конфлікт, і написала заяву, що вона підозрює мене у підпалі машини.